Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Родич диктатора Владимира Путіна помер. Про це повідомляє видання «Іваново Ньюс». Йдеться про двоюрідного брата. Двоюрідний брат російського диктатора Владимира Путіна Євгеній Путін помер на 91-му році життя. Ось ви бачите фотографію. Він в правому нижньому екрані. Євгеній Путін, двоюрідний брат. От це вся сімейка є диктатора. Про причини смерті брата Путіна не повідомляють. Лише кажуть наступне, що похорон відбувся в неділю 10 березня. Що загалом відомо про Євгенія Путіна? Відомо небагато, але давайте пройдемося по наявній інформації. Син Євгена Путіна обіймає посаду заступника голови в «Газпромі». Ну хто ж сумнівався, що родичі Путіна при владі? А дочка володіє однією з найбільших вугільних компаній на території країни-агресора. Загалом, от вся інформація, яка є наявна щодо Євгенія Путіна, знову ж таки, причини смерті невідомі, але факт залишається фактом, що в неділю на одного Путіна на цій планеті стало менше. Я не скажу, що треба сильно радіти, але чим менше Путінів, знаєте, тим краще, напевне, і для всієї планети, і в тому числі для України. Якщо говорити далі про Путіна, то от, власне, Bloomberg передає наступне, що наразі Путін вирішує долю Лаврова і Шойгу. Також видання Bloomberg дізналося, що після так званих виборів, які пройдуть 15-17 березня в Росії, Путін запланував зміну еліти. А про що йдеться? Про те, що в російському уряді можуть з'явитися нові імена і посади, але немає жодних ознак того, що Путін планує змінити напрямок політики. За словами людей, близьких до адміністрації президента Російської Федерації, уряду після виборів цього тижня Володимир Путін може вперше з 2020 року провести значні перестановки в уряді. Хоча Кремль ще не затвердив список імен і призначень, ймовірні кілька змін, оскільки президент прагне оновити свою команду на початку чергового 6-річного терміну перебування при владі, кажуть співрозмовники видання Bloomberg. Ну, я вам нагадаю також, що коли Путін звертався з офіційним звернення федеральному собранню, так званому, він казав, що потрібна свіжа кров. Ну і він говорив також про тих людей, які безпосередньо причетні до війни. Що ж, рухаємось далі. Хочу вам сказати наступне, що от зараз інформація для тих, хто оповідає, що а де ж то наші дрони, чому ми ніде нікого не б'ємо, чому наші дрони не літають і ніде не використовуються. Я вам просто зацитую інформацію з російських засобів масової інформації. В Таганроге Ростовской области атака беспилотных летальных аппаратов. Мэр призвал жителей спуститься на нижние этажи или в подвал. «Найдите место без окон, сядьте на пол», написал градоначальник Андрей Фатеев. И от, до речі, это 10-й регион Російської Федерації, атакований безпілотниками за останні сутки. Тобто за 24 години безпілотні літальні апарати атакували 10 регіонів, 10 областей Російської Федерації. Мені здається, що тут питання повинні зникнути, а де наші безпілотники? Вони працюють тихо, ми ж не наші спецслужби чи наші відомства вранці не прикидаються, не сідають у Фейсбуці і кажуть, чекайте, зараз буде 40 безпілотників на Таганрог. Ні, вони є і вони працюють. І от, до речі, про Таганрог, це вже друга атака за останні дні. Раніше атакували авіазавод Береєва, нагадаю, там саме ремонтуються А-50 і було влучання, наразі не підтвердженими даними, таке є влучання в третій літак А-50, який є дуже дорогим і є радіолокаційною станцією в повітрі, яка зондує все, що відбувається в Україні, надає інформацію Російській Федерації. І, відповідно, розуміємо, що атака продовжиться. Спочатку 40 безпілотників летіло 2 дні тому, а от зараз знову ж таки градоначальник Таганрога каже, що давайте ховайтеся, бо буде біда. Ну і загалом ця ситуація з заходом РДК, заходом Легіону Свобода Росії і іншими підрозділами, які сформовані, нагадаю, офіційно громадянами Російської Федерації, вони вчергове демонструють, що а хто ж буде захищати Великою Необ'ятною? Це ж мав би робити сам Кремль і Путін, які розповідають, що вони, хто як не вони можуть тримати Росію на плаву, хто як не вони піднімають Росію з колін. А тут бачимо Білгород, Курська, Брянська області, до речі, в 10 регіонів летять безпілотники. Чи є хоч одне повідомлення офіційне від влади
в центрі. Немає. Лише на місцях. Лише градоначальники кажуть, що ховайтеся, треба сховатися, тікайте, летять безпілотники. Жодної. Коли по твоїй країні в 10 регіонах вибухає, прилітає, напевно, якийсь коментар, напевно, мешканці цієї території очікують якісь слова від лідера нації. А він мовчить, він нічого не каже і загалом не промовляє. Хочу також згадати вам про лінію бойового зіткнення, що відбувається на фронті, тому що за останні 24 години, відповідно, є хороші зміни. В першу чергу це є Бахмутський напрямок. Попри величезні спроби і наміри ворога атакувати наші позиції, за останні місяці нам вдалося відкинути позиції вогневі рубежі загарбників. На північ це Богданівка, і на півдні, нагадаю вам, в районі Кліщіївки, де йдуть важкі бої за панівні висоти, дуже важливі. От буквально вчора вдалося знищити колону з 16 саме танків